Від спокійної музики від гурту «Антитіла» ми переходимо до драйву, до швидкості, до наших гостей. Зараз ми поговоримо про квадро і мотокрос, але для початку давайте познайомимося з нашими гостями. Валерій Буряк з дитинства цікавився мототехнікою. Почав займатися квадроспортом у 2010 році. У 2016-му став чемпіоном України та здобув звання майстра спорту з квадрокросу. Зараз займається навчанням та вихованням майбутніх чемпіонів. Також популяризує квадроспорт на Чернігівщині як вид активного відпочинку. Данило Радченко – учень випускного класу 11-го колегіуму у Чернігові. Майже рік займається мотоспортом і вже встиг здобути перші нагороди. Став другим на етапі Кубку України з мотокросу. Не дивлячись на небезпеку, яка спіткає на трасі, тренери покладають на нього великі надії. Окрім мотокросу, займається дзюдо, тенісом та вейкбордингом. Такі чудові та екстремальні гості сьогодні в нашій студії. І давайте розпочинати дізнаватися, що все ж таки таке квадрокрос. Валерію, в мене питання до тебе. Ти як майстер спорту з квадроспорту. Розкажи тонкощі. Ну, во-первых, квадроцикл появился недавно. Если мотоцикл он был там с 60-х, даже с 30-х годов, да, то квадроцикл это середина 90-х, да. Ну вот он изначально был сделан как помощник фермера, то есть это был трицикл Honda первый, кто это соорудила, да, ну... Тобто, щоб там якусь тачку за собою таскати, да, можливо, там випас там скота, ну, в такому плані. То Suzuki доработала этот момент. Ну, добавила, не будемо називати ці бренди, так, да, добавила йому колесо і получился квадроцикл. Вот. Собственно, молодежи понравилось, и начали принимать соревнования там на них. В принципе, я сам как мотоциклист с детства, да, пробовал квадроцикл, мне понравилось. Понравилось то, что он устойчивый, также на нем можно получить такой же драйв, как на мотоцикле, имеем верховую посадку и достаточно мощный мотор. Вот. Ну, а яку максимальну швидкість розвиває квадроцикл? Смотрите, утилітарного класу, либо же прогулочного, это в среднем 90-100. Если разговариваем о спортивном, то это в пределах 140 км в час. Нічого а собі. А між квадроциклами, для, наприклад, для дітей та для дорослих є якась різниця, так? Так, наприклад, ну, об'єм двигуна. Да, мощність мотора і об'єм двигателя. Якщо дітські, то це до... Ну, 90, в среднем 90 кубических сантиметров. Uh-huh. А для дорослой людей? Ну, смотрите, в классе спорт это 450, также есть, если это, разговариваем, там, эндуро, либо же какой там, триал, да, то это 660-... Ну, таким дуже реально... Ну, утилитарного класса достигают объема 1000 кубических сантиметров, и имея мощность 66 кВт. Так, ну, эти дитячі квадроцикли, наскільки безпечні вони для дітей? Ну, все зависит от того, как к нему подходить. То есть, в любом случае это... Зліва чи справа? В любом случае это опасный вид транспорта, в связи с тем, что имеем верховую посадку. То есть, вы практически в пространстве, вы не защищены там, ремнем безопасности или... Вилетіти можна. Конечно. Так, і як уникнути неприємної ситуації? Просто акуратно підходити до цього питання, не перевищати свій навик, тобто не намагатися там розігнатися до максимально, не маючи до цього опиту. По-тихому, акуратненько, і вийде все. А яким чином проходять тренування та от підготовка, наприклад, дітей? Ну, каким? Сначала все з посадки починається. Тобто правильно його посадити, розположити там, як... Какая рука за что отвечает, какая нога, то есть, а если же так, наобум, вот это газ, вот это тормоз, то, соответственно, и последствия будут такие же. Але все ж таки квадроцикл безпечніший, ніж мотоцикл. Ну, это само собой, вы знаете, если пустить за ручку мотоцикл, то он, соответственно, упадет, правильно? Ему надо какая-то подставка, подножка, то квадроцикл сам по себе, он... Має 4 колеса і достатньо устойчиво. Ну, ми, до речі, зараз можемо в цьому переконатися, тому що наш юний Данило, він у нас займається мотокросом, і ми побували на його тренуванні. Тож, давайте зараз подивимося, щоб переконатися, що дійсно це небезпечно і дуже видовищно. Музика.
Подобные тренировки проводятся 2-3 раза в неделю. Почему 2-3 раза, не больше, не меньше? Только по одной причине. Он ученик выпускного класса, и кроме мотокросса у него есть английский, математика и так далее, и так далее, и так далее. Вы видели, что он характерный парень. Он знает, что он делает. Это видно было. Готовимся мы к мотокроссам. Он, почему мотокроссом? Потому что он выступает в группе «Новичок». «Новичок» — это те спортсмены, которым прыгать нельзя выше метра. Вы видели, сколько он прыгает? Парадокс. Вот. И поэтому мы сейчас больше внимания направим на технику. У нас есть главных три принципа. Безопасность, техника, исполнение и шоу. Потому что мотокросс без зрителя, он не является мотокроссом. Ну, ми ще не мали змогу переконатися, що це дуже небезпечний вид спорту. І в мене йокнуло сердечко, коли я побачила, як Данило впав. Розкажи, боляче падати було? Ну, не сильно. Ну, це небольша скорость була просто. Невелика, але ти ганяв ще на більшій, так? Да. А падав на більшій скорості? Падав, ну, в поворотах, как бы, это уже скорость була не сильно большая. Ну, на поворотах, я думаю, це нормально, ну, якщо десь не втримав і впав, то це вже набок просто завалився і все, как бы. Ага. Данило, розкажи, тобі зараз 16 років, скільки вже ти займаєшся квадромотокросом? Скільки? Ну, я займаюся тільки 8 місяців всього лиш. Ага, лише 8 місяців, але ти вже побував на змаганнях, так? Да. І взагалі, розкажи, чому ти вибрав саме мотокрос? Тому що дійсно це небезпечний вид спорту. Ну, не знаю, перший раз мене посадили на мотоцикл, я спробував, мені вроді з першого разу понравилось, і тому я почав займатися. А до цього ти катався взагалі на мотоциклах, на чомусь такому? Ні, не катався. А на квадроциклах пробував? Ну, на квадроциклах просто там в плані розвлечення просто іноді. Тобто не так цікаво квадроцикли для тебе, як мотокрос, так? Ну, я не знаю, я как бы не пробувала мені займатися спортом. Це ж просто я прогулку зробила на квадроциклі. На квадроциклі, да. Так. А в планах є займатися квадрокросом? Ну, поки що ні. Так, розкажи, коли були твої перші взагалі змагання, коли ти вперше відчув у собі сили, що ти дійсно можеш конкурувати з іншими людьми в мотокросі? Ну, мабуть, 1-2 місяці, і після цього я почав вже на посередині. Тобто 2 місяці ти потренувався і вже був готовий на змагання? Так. Да. Ага. Ну, розкажи, де Був? Ну, в середині десь приїхав з заїзду. Угу. В середині, тобто да. Яке ти місце посів? Ну, десь 10-те із 20 там. Так, ну ми ж бачимо в тебе ще бачимо, і медалька за друге місце. Розкажи, да. Що це були за змагання? Ну, це про Домишлі було. Я там второе місце зайняв. Не сильно багато було учасників, але все одно конкуренти були. Сильні конкуренти чи не дуже? Да. Сильні, ну, так? Ну, да. А що тут? Ні, почекай, почекай. Я давай, бачу таку гарну статуетку. Покажи її, будь ласка, на камеру. Так. Це з того ж змагання, що і в да, тебе медаль? Так, в Родомишлі. Це в Родомишлі було? Так. Да. Ну, статуетка дуже гарна. Спасибо. Так, взагалі, розкажи нам, Данило, чи безпечно займатися мотокросом? Тому що дійсно великі швидкості, дуже багато різноманітних трюків можна виконати, літати навіть можна, як ми впевнилися. Ну, потрібно починати з меншого. Тобто техніка спочатку, взагалі основи їзди, а потім вже по ступенькам вище підніматися к більш складним. А ти намагався вже це робити? Ну, так. Да. А взагалі, ну розкажи, які вже трюки вмієш робити. Щось 100% пробував, я це знаю. Ну, прыжки, как бы, ну все стандартне. Тобто для основ, що нужно, то і делаю зараз. Ну, тобто, все ще ти мені широко займаєшся? Мотокрос, це как бы там нету таких трюків, це фристайл. Тобто там уже трюки, там трампліни, прыжки. Зрозуміло. А то плануєш також у фристайл піти потім? Да ні, це, я думаю, сильно опасно. І у нас такого нету бази. Основи. Нема де тренуватися, так? Да. Валерію, взагалі, щодо взагалі популярності от у Чернігові та в області у нас квадрокросу та мотокросу, чи є бази у нас? Розкажи трішки про. Ну, от нами була створена, да, база. Ну, як такової нету. Ну, давайте смотреть так. Последнє соревнування в Чернігові проводились в 86-му году. Потім ну, з групою людей була створена ініціативна група, яка провела вже в 2016 году, в 17-му, точніше, в 18-му году соревнования. От 2 года пробуємо популяризувати этот вид спорту.
нету ни базы, если это в советское время там, да, была и база, и насчитывалось в районе 50 единиц техники, да, где люди могли прийти там, молодые, заниматься и так далее и тому подобное, то сейчас этого, соответственно, всего нету. Нет финансирования, и как бы своими силами пытаемся, да, чтобы молодежь привлечь к этому движению. Ну, на данный момент вот получается только так, то, что есть у нас. Есть эта база по квадроциклам, и обучаем. Пока вот на данный момент то, что есть, то вы видели. Куда специально выезжаете тренироваться? Ну, смотрите, конечно, тренировки проходят не только на нашей трассе, а надо выезжать там и в Киев хотя бы как минимум, там, чтобы было разнообразие. Вот. Ну, на данный момент еще нет у нас основы, нет у нас людей, чтобы это все... А взагалі, яка база людей, наприклад? От, чи багато взагалі займається мотокросом, чи багато у нас тренерів? Ну, смотрите, в основном это любители. Ну, люди, которые к этому душой лежат, но не больше тех, кто занимается профессионально, они живут этим. То есть каждый день, там, грубо говоря... У меня знакомый, который занимается, он и обучает, да, мотокроссу, но он этому жизнь посвятил. У него вот, и отец тоже занимается мотокроссом, как бы, и уже и дочка, там, 6-7 лет тоже уже и гоняет на мотоцикле. Вот. Это такие любители, энтузиасты, які нам за вас профессионалы, да. Любители – это, типа, как выехал на трассу, поездил, там, час-второй для себя душу отвел и назад домой, вот. Так, ну скажу за себе, що дійсно я також пробував кататися на квадроциклі. Це дуже круто, це драйвово і не так небезпечно, як кататися на мотоциклі, як Данило це робить, тому що дійсно цьому треба навчатися, треба професійна допомога та професійні поради. Щодо планів на майбутнє, так. Що плануєте якісь ще змагання? Можливо, влаштуєте у Чернігові щось? Так. Ну, хотелось бы в Чернігові. От класу квадроциклов так и не было, потому что в основном все, то с Западной Украины, то там Кременчук, ну, далековато от нас. И поэтому гонщиков, знаете, даже гонщиков-любителей заинтересовать можно только призовыми. То есть это финансовой поддержкой и помощью. Вот. Ну, мы планируем попробовать, конечно, планируем выступить в чемпионате Европы, в этапе чемпионата Европы будет проходить в Буче в 2019 году, да, вот в классе квадроциклов. Но снова же все зависит от материальной базы, то есть процесс подготовки – это очень-очень материально накладно, то есть тут уже надо выбирать. А, Данило, а ты куда собираешься, на какие змагання далі? Ну, я еще не знаю, надо посмотреть календарь, какие вообще будут еще соревнования. Ну, ты просто месяц, готуешься там, далі, да. За новим, просто, далі. Да. Так, ну що ж, хочемо побажати вам дійсно гарного ранку, по-перше, більше перемог, і щоб дійсно розвивався цей вид спорту у Чернігові, на Чернігівщині, тому що це драйвово, видовищно і так, і будемо раді вас вітати вже наступного разу з медаллю не другого місця, а обов'язково першого.